У Тростянці п'яний водій не впорався з керуванням та вбив двох пішоходів. Після скоєного чоловік втік з місця пригоди. Через півгодини його затримала поліція. Тепер йому загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди два пішохода віком 19 та 20 років від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці події. Ще один пішохід та пасажир, який перебував в автомобілі, отримали травму, з якими були госпіталізовані до лікарні.